без менов. О, как символично, офигеть. Апелляционный суд и могилки. Ой, как много есть цвинтра, да? И цвинтра. Офигенно, дивитесь. Апелляционный суд, а за им цвинтр. Офигенная картинка. Картинка офигенная просто. Суд и цвинтр. Да, в Беларуси мне не нравится, как все же таки взяли сюда онлайн-трансляцию провести с Хавана. Беларуси? Не, ну зауважили, але... Но вымкнули. Але там в Беларуси мне заломали, боже, брутально. Как с вами прям батай. Уже пойдем, поразмовляем. А де Леся робить? А, Леся там, да? Да ніхто мені не виганяв, просто засідання закінчилося. Мені поспробую вигнати. Головне дивитися, яка картина за апеляційним судом. Цвинтар. Ну що ж, я думаю, що на наступне засідання ми не будемо заставатися, і так, в принципі, все зрозуміло, що поступово влада перетворює Україну в Білорусь, і якби, тобто, добрих рішень. Не чекається. А хто це був? Пацилицький. Ні, не перерва, по кліцькому все. Задовольнили клопотання про відеозапис частково. Двокрапка. Дозволити аудіозапис портативними засобами. Ну, я щось, я просто не розумію, що таке відео, очевидно. Частково задовольнити клопотання про дозвіл вести відеозйомку. Задовольнили частково. Вести портативними засобами аудіозйомку. Аудіо. Диктофон, тобто. І робити нотатки письмом. Але ніфіга, я все одно. Ну, провести онлайн-трансляцію, онлайн-трансляцію. Ні, не зрозуміло, але... Почав знімати онлайн-трансляцію, так, абсолютно не знаю. Потім зауважував, так, ну добре, заховав. Заховувати, ну, якщо не заховується все. Заховав. Потім перейду знову почав трансляцію. Ти тітонька виходила, каже, що проводили його сюди. Чого проводили сюди? Вона певно реєструвалася. Ну, я там не питала, що це питала, на загрузку. А навіщо вам? Ну, тому що просто хочемо, коли хочеш на це їхати. Зависно контакт, я йду. Так, добре. Якщо ж можна, або ну кто там у тебя?
Алло. Ну, зараз або поставить лицо, хотя заставили без изменений. Тому, в принципе, можно ехать на базу, потому что, ну, зрозуміло, что... Ну, я бачу, что просто Украина перетворяется в Беларусь. Але головне перемогти нам всім, каб далі такого не було. Я думаю, що треба їхати на базу. Тому що, ну, це якби... Тут і так все зрозуміло. Я думаю, що треба їхати на базу. Тут так все зрозуміло. Ну, коротше, зараз подійду. Що ти кажеш? В який намет? А, так, так ні, я зараз іду туди, ось, в пікету. Зараз тут коментар возьму, почекай, і подійду. Давай. Слава Україні! Живе Білорусь! Можна вас взяти коментар? Спільно ТВ, онлайн-трансляція. Що ви хочете сказати цьому суду? Не знаю, що казати суду. Ей, можете послати? І суду можна не сприймати, тому що це вже просто люди, які не мають ніякої людяності, ні перед ким не відповідають. Я просто розгубилася після цього. Спочатку справу не знайшли. Тепер всі адекватні докази того, що ця людина дійсно не має ніякої причетності до якихось кримінальних справ. Просто їх немає. Це така добра людина, щира, відкрита, націлена навпаки на громадянський порядок. Ні. Тримати під вартою. Мені слів немає. Це не суд. Дякую. Ні, я на спільноті працюю. Просто, ну так, да, сам з Білорусі. Как вот мне просто интересно, страна, что происходит? Ну, что, ну ось, мне удалось вас такой стране с онлайн трансляцию. Пожалуйста, да, я так присел, так снимал, покинул, вам ли? Нет, нет, бо коли когда побачили у нас в суде, то меня просто брутально уже заломали бы, разбили, побили, хотели. Знаете, если здесь такое начнется, то просто столько да. Людей в зале, им бы начали оказывать сопротивление, скорее всего. Ну, кто-то бы начал. Не знаю, что там в Беларуси происходит? Просто, ну, украинцы не відрозніваются от белорусов, от белорусов. Потому что, ну, блин, ну, украинцы могут же вывести. Да, вони якби в душі бояться, але вони можуть вийти і нормально обрати свої права. Ось. А в нас просто залякали все. Просто, ну, нема в нас громадянського суспільства зараз. Нема. Коментарах підтримують. Ти не раділа. Чим більше людей протежатиме, тим краще. Багато європейських журналістів. Все буде добре. Коментарі офігенно написали. Героям потрібно видати коктейлі Молотова. ЄС одобряє зажигательну смесь. Це в нас Давос. Навчилась їх сушити і в походи брати. Так, добре, ми будемо закінчувати трансляцію.